Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини з Запаребріка. Підписуйтесь на телеграм, ставте лайк, і ми починаємо. Останнім часом пропагандисти та Путін почали як малі діти шантажувати та брязкати ядерною зброєю перед усім світом. Тепер у Кремлі погрожують застосувати ядерку на північному полюсі. Божевільний заклик, як завжди, пролунав на одному з пропагандистського ток-шоу, де росіянам роками на навуха брехню та ненависть. Запропонував таку геніальну ідею полковнику відставці Костянтин Сівков. Терміново підписуйтесь на телеграм. Щоби першими отримати інформацію, заступник президента Росакадемії ракетних і артнаук запропонував підірвати північний полюс, щоб провчити захід. Сівков закликав розгорнути ядерну зброю і продемонструвати її існування у разі необхідності на північному полюсі. Якщо справа дійде до зовсім гострої фази, то можна продемонструвати, наприклад, на північному полюсі такий підрив. Ну, як ми зробили з термоядерною авіабомбою потужністю 58 мегатон на новій землі. Нормально випробували, добре спрацювало. Було Гарним виховним ефектом, сказав він. Сівков зазначив, що Росія має розпочати інтенсивний масовий розвиток стратегічних ядерних озброєнь, за його словами, це зброя, яка забезпечить захист від будь-яких можливих посягань на Росію. Утім, він не відповів, хто ж це посягає на російську територію. Також пропагандист заявив, що Росії потрібно переходити на нетрадиційні форми застосування ядерної зброї, а саме на надпотужні ядерні боєприпаси, які здатні викликати важкі геофізичні наслідки типу вибухів супервулкану. Цікаво, що пропагандистів здивувало те, що сівков відкрито сказав про необхідність саме застосування ядерної зброї. Після зауважень він почав виправдовуватися, мовляв, його неправильно почули. Тому розгортання цих ядерних озброєнь, звісно, необхідне. Це центральне питання. Я вважаю, що перехід в інтенсивне розгортання стратегічно необхідний, резюмував сівков. Що треба мати в голові, аби до такого додуматись? Ми обов'язково переможемо і ніяка ядерка нам не загрожуватиме. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.